Я не можу сказати зараз, але я скажу, що загалом в області у мене така інформація є. Ми постійно з обласною адміністрацією працюємо над тим, щоб зменшити кількість ліній, які не входять в ГПВ, і зменшити кількість споживачів, які по ГПВ не відключаються. Що ми робимо для цього? Це або зміна схеми нормального режиму мережі, тобто перемикання тих ділянок ліній, які неможливо вимикати через те, що там є об'єктивні інфраструктури. Йшли навіть на те, там, на початку введення цих графіків, ще 22-23 рік, на те, що навіть і спільно із Тепленерго це було зроблено великий такий обсяг робіт по заживленню прямими лініями котельні Тепленерго виводили на ті лінії, які ми не передбачали відключення, так, для того, щоб всі інші можна було, всіх інших споживачів можна було від'єднати, можна було відключати. Ну і наразі в нас ще одне запроваджено те, що в нас 42 приєднання по всій області відключаються зараз силами оперативних наших бригад, чергових бригад, які виїжджають. Тобто діє не так, як диспетчер сидить і управляє за допомогою телемеханіки, відключає те чи інше приєднання, а точково виїжджають для того, щоб зменшити кількість споживачів, які включені. Точково.